Сьогодні покажу, як зробити такий дизайн. Працюю матеріалами Туфі Профі. За основу обрала Rubber French базу номер 7, яка дуже швидко в мене розійшлася серед клієнтів. Далі беру чорний та білий лак для стемпінгу та прямо на штампі роблю візерунок. Обережно наношу його на ніготь і для кращого ефекту не вистачає тільки матового топу від Туфі. Він не розмазує лак по нігтю, тому ним зручно працювати. На цьому можна було завершити, але я беру ось цей чудовий гель-лак темно-зеленого кольору, дот з набору пензликів та ставлю невеличку краплю на ніготь. Щоб крапелька виблискувала, покриваю її глянцевим топом саме без липкого шару, адже це пришвидшує роботу майстра. На цьому я завершую, а ви пишіть в коментарях, як було краще – з краплею чи без неї.